Микола Савєлів. Уявімо собі таку сцену, що пан Зеленський, от я хочу десь спроєктувати ситуацію, я сказав, я поїду відпочину в Ірпінь. Скажу, ти їдеш в Ірпінь, твоє право, маєш гроші, їдь в Ірпінь. І раптом він каже, ви знаєте, я тут випадково замість Ірпіня опинився в США і хочу зустрітися з Трампом. А потім ще поїду покупаюсь на морі. Ну, розумієте, ну всі ж сміються, правильно? Навіть пан Камельчук. Я зараз сміюся з вашого незрозумілого жарту, куди ви ведете. Сміється навіть сам пан Камельчук, але сміється сам з себе, бо тут не знайшов, що запитати. Розумієте? І всі розуміють, крім пана Камельчука, звичайно, що це є глупство, що це нас мають за дурнів, а в першу чергу маємо за дурнів своїх виборців. Бо вже ми ж всі разом в соціальних мережах, в тому числі і пан Камельчук, який тому навчений, от, завдяки середній і вищій освіті. От, і лазить, і вони бачать, навіть виборець Зеленського пише, он що нас вообще за дураков держить? Ну, питання, звичайно, риторичне. Якщо він нас тримає за дурнів, то й вас теж. Ви що, сусід пані Фаріон? Ні, я не сусід пані Фаріон. У вас щось дуже схоже виходить. Я дуже, розумієте, дуже таке схоже враження, що у вас якесь нерозстроєння, нерозчетверіння, нерозпетеління, що ви говорите за нас всіх. У мене враження, що ви абсолютно вас нічого про мене вражень не знаєте. Ви намагаєтесь, почитайте, ви намагаєтесь всіх перебити, продемонструвати своє хамство. Всі вже побачили. Ви ж звертаєтесь до мене, правильно? Ні, вас якщо нема. Ви до мене звертаєтесь, ні, я до вас я не звертаюся. Реагую. Я до вас не ви можу звертатися, бо для мене нічого не представляє. Дякую вам. Будь ласка. Так от, я продовжу, бо слово надо. Ви ж бачите, слово надають всім по черзі. Пан Камельчук не перебивав тільки брата по партії. Розумієте? А всіх решти перебив, бо він за нас знає відповідь. Він такий самий, як і його володар цієї структури. Ну, він не володар, тому що, ви розумієте, як міг Зеленський зупинити перельоти МАУ? Як, коли вони належать Коломойську? Ви ж розумієте, в чому ситуація, так? Не міг, він собі цього не може дозволити, він знає своє місце. Ми ще поговоримо про новорічне привітання. А тут ситуація дуже смішна. Людина за власні гроші один плюс один оприлюднила, що політ коштував 500 тисяч доларів. Ви маєте претензії до один плюс один? Не маєте, правильно. Я так і думав. Значить, оприлюднили, що польот коштував 500 тисяч доларів. Спочатку туди залізає, туди заїжджає державна охорона. За три дні до того перевіряє, щоб там ніхто часом не зачепив. Це заявив пан Зеленський. От, заїжджає державна охорона, перевіряє, що ніхто не бубочку не зачепив. Потім туди заїжджає Єрмак, член його сім'ї. Теща, жінка, діти. І все це в рамках ділового візиту. Ви уявляєте, чоловік прилетів на туристичному літаку. Ви вірите, що султан Оману зустрічав його в аеропорту? Я розумію, що Оман – єдина країна в світі, де дозволено за кермом їздити п'яним. Ну, це, очевидно, головна причина візиту Зеленського в цю державу. Розумієте? Але він ще й крім того умудрився з ним десь зустріти. Коли показали ресторан, в якому він сидить з якимось чоловіком в чолмі. Пану Зеленському хтось розкажіть, що султан має на собі всі повноваження. І міністра оборони, і міністра охорони здоров'я, і міністра по інвестиціях. Тому без дозволу султану в тій країні не падає навіть волосина. Зеленський ні з ким не зустрівся. Та людина, яку спеціально для нас фотографували, і для пана Мендель, сказала, ви знаєте, ті інвестиції підуть на Україну. Які інвестиції? Про що ви говорите? Для того, щоб відбувся робочий візит, тут є депутати Верховної Ради, вони мають підтвердити. Має бути узгоджена програма візиту, мають бути представники Кабінету міністрів. Правильно? Має бути узгоджена програма зустрічі. Тому це є казка, якою сьогодні нас намагаються нагодувати. А воно не проходить. Зараз ця казка вже не проходить. Вона не проходить навіть для виборців Зеленського, хіба для пана Камельчука. Все. Thank you.